вона лиш вона, сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого. Завжди з піснею, гарним настроєм та вірою у перемогу. Так свої бойові завдання виконував Дмитро. Йому всього 26. Закарпатець, професійний військовий, учасник бойових дій та ветеран війни. Та шлях у війську для Дмитра розпочався не так, як він колись планував. Був і підписав контракт на службу на 3 роки із 128-ю нашою бригадою, якраз за своєю військовою типу спеціальністю пожежною. Чекав я на цю посаду 8 місяців. Перед тим, як підписати контракт, я працював на фішері. Підписав я контракт 14 лютого, за 10 днів до цієї війни. Навіть не уявляв, що я не буду служити за цим фахом і в цій військовій частині. Після початку повномасштабного вторгнення Дмитро не зміг потрапити у відділення організації пожежної безпеки ЗСУ та за розподілом став командиром розвідувального взводу. Перед виїздом на Куп'янський напрямок мене перемістили на посаду заступника командира роти вогнової підтримки. Це елітний, так скажем, елітна рота, в якої багато функцій, в якої багато озброєння, засобів зброї, типу колективної зброї, де люди злагоджені працюють на якійсь, наприклад, ПВО. У нас там був ЗІЛ, 131-й ЗІЛ, на якому стояла така пушка ЗУ-23-2. Вона виконувала функції, тобто коли наш підрозділ десь воював, вона закривала там, наприклад, якийсь участок фронту. Розвідники постійно працювали, без вихідних та з мінімальним часом на відпочинок. Дмитро зізнається, що розумів важливість та з усією відповідальністю виконував бойові завдання. Для їх більшої ефективності його взвод був забезпечений необхідною зброєю, каже закарпатець. Вона мала своїх людей, злагоджених, які постійно працювали і прикривали наше небо. В той час, коли наші хлопці, стрілецькі роти, воювали на позиціях піхотних позиціях. Та найбільшої впевненості у перемозі Дмитрові вселяли побратими. Разом як один механізм вони працювали задля перемоги. Колектив – це як одна сім'я. І якщо ти на посаді якійсь, керуючій посаді, то це так само трошки важко бувало спочатку. Наші розвідники переважають у роботі ворожі, з впевненістю каже пан Дмитро. Та доводить це на конкретному прикладі. Мої побратими якраз були більш налаштовані на аеророзвідку. Ми тоді якраз несли службу на Сумському напрямку під російським кордоном. І якраз дуже добре ми показали із нашої бригади 101-ї ТРО. Наш батальйон дуже давав типу хороші багато результатів на рахунок інформації розвідувальної про противника, який знаходиться на самому кордоні. Тобто вони вже готувалися до цього, але це що ми були якраз взвод, розвідувальний взвод це був. Ділиться Дмитро і секретами хорошого розвідника, але розповідає небагато, адже навіть після завершення служби вміє берегти військові таємниці. Та зізнається, на бойових завданнях вміло застосовували хитрість, спритність та вміло інтегрували в життя стратегію ведення розслідувань. Всі хлопці, які в мене служили, які зі мною служили, вони всі були більш такі пристосовані до життя. Вони такі всі, наприклад, коли ми десь збирались, нас десь визивали, там треба щось було кудись піти, щось узнати на рахунок якогось типу цивільного одягу. Вони вдівалися там спортивки, більш як зливались із іншими людьми. Так, і вони всі такі були хитрі, розговорчі, тобто, ну, в плані тому, що вони ніколи себе не здавали, вони не були як ці такі якісь в Америці є солдати, що ти використав, що військова людина. Такі більш хитрістю, і в них був такий стиль, типу, бандитів, я скажу. І це дуже хороша якість для розвідника. Під час виконання розвідувальних операцій Дмитро здобув свій позивний – Лучанин. Жартома каже, обрав його сам та керувався одним. Сам хлопець – уродженець села Великі Лучки. Тому з теплою згадкою про дім і обрав собі нове ім'я. На початку в мене був один позивний. А потім цей позивний був мені дав один мій
побратим, який служив зі мною підрозділі, позивний був генерал. А потім ми були змушені міняти свої позивні. Була така ситуація, ми якраз на Купинському напрямку заходили на новий рубіж оборони, тобто ми міняли один підрозділ. І якраз, коли ми якраз заходили на позиції, вже після реконструювання, ми заводили своїх хлопців на позиції, і в той час, скажімо так, наш противник прослуховував наші радіостанції. І після цієї операції, ну, ми цю операцію зробили успішно, ми поміняли тих хлопців, і ми заступили на позиції. Це так було спонтанно, і потім я вибрав свій позивний «Лучанин». Це зв'язано із моїм селом, назвою моє села. От і так, я такий, в мене був позивний до кінця служби в цьому підрозділі. Лучанин сумлінно ніс службу впродовж 2 років та за сімейними обставинами був змушений звільнитися зі служби. Та роботу з військовими не покинув. Нині несе волонтерську службу у ветеранському просторі вдома та допомагає побратимам інтегруватися у цивільне життя. Мені запропонували роботу у комунальному закладі. Називається ветеранський простір вдома. Ця робота пов'язана... Це посада фахівця із супроводу ветеранів, їхніх сімей зниклих безвісти та загиблих. Тобто це допомога ветеранам із супроводу по якихось їхнім проблемам, всіх різних питань вирішувати, допомагати їм і так само допомагати сім'ям наших героїв. Дмитро впевнений, що перемога України вже близько, та каже, що ніхто не зупинить ідею, час якої настав. Наші мужні захисники продовжують цю невтомну боротьбу з ворогом та обов'язково здобудуть перемогу для батьківщини.